журналісти з Мельницької газети принесли у розділку про перемоги на студії «Дійство». Вокруг лише роздається. Не буду, не хочу. В Америке, Европе, на острове Чучу. Я черная, как чертик, как в печке домовой, с большущими ушами и лысой головой. Ми завжди чекаємо нові випуски Жмеринської газети. Успіху вам! Я маленькая злюка. Всем детям шлю привет. На острове Бабуку живу я много лет. Я черная, как чертик, как в печке домовой, с большущими ушами и лысой головой. Сижу я на бамбуке у озера Бубу, гляжу и днем, и ночью в подзорную трубу. Далеко-предалеко глядит мой зоркий глаз, поэтому все знаю про каждого из вас. Так вот, я замечаю и чувствую на слух, как много в разных странах ужасных не хочу. Вокруг лишь раздается «Не буду, не хочу». В Америке, Европе, на острове Чучу. Устала не хочу я это наблюдать. Куплю-ка вот ракету, чтоб в гости к вам летать. В окно ворвусь, как ветер. Ух, всем вам надоем. Все стены разрисую, все лампочки я съем. И я предупреждаю, что вовсе не шучу. Все в доме раскидаю, игрушки утащу. Сложу их под бамбуком у озера Бубу, на острове Бабуку на дальнем берегу. Но знайте, ребятишки, люблю вас всей душой. Для каждого готовлю подарок небольшой. И пусть я недовольна и злющая, ух, ух, возьму с собой подарки, но только для хочух. Скажу вам, на Бабуку волшебные леса, повсюду шоколадки, в глазури небеса, конфеты на деревнях вкуснящие, ах, ах, пирожные летают на белых облаках. Я их пособираю, в ракету загружу и ночью под подушку хочухам подложу. Ну, хватит, уж стемнело, устала, просто жуть. Пойду посплю немного, мне надо отдохнуть. Сегодня что-то плохо следить за детворой. Туман, как покрывало, укутал остров мой. А завтра на Бабуку, на острове Бубу, глядеть я буду долго в подзорную трубу. Далеко-предалеко глядеть мой будет глаз. И помните, все знаю про каждого из вас. Супер! Молодченко! Просто мега талант! Дорогі мої тато і мамо! Печенька! Знов щось написали про арт-студію «Дійство». Що б ми робили, якби не було газети? Хто там? Це ми, журналісти з Мельницької газети, принесли у розділку про перемоги студії «Дійство». Хто
Будь дійство! Хто там? Це ми, журналісти Жмеринської газети, принесли морозилку про перемоги студії «Дійство». О, треба відчинити. Заходимо. Нас пустили в Жмеринську газету. Ура! Свіжий номер Жмеринської газети. Ми завжди чекаємо нові випуски Жмеринської газети. Успіху вам! Хлопчик правильно сказав, діти люблять дуже читати вашу газету. Ми від усієї студії вас вітаємо і хочемо вам побажати, щоб кожна ваша новина, кожен ваш матеріал був солодкий такий, щоб люди могли насолоджуватися і щоб був такий яскравий, як ці квіти. Хай ці квіти залишать такі, ну, якісь позитивчики. Дякуємо. Цукерки їмо разом. Ми вам хочемо подякувати від колективу. Це ще не все? Дівчинка нас намалювала. Як наші діти читають вашу газету. Ми завжди раді писати про вас. Хочемо вам побажати нових успіхів, нових перемог, щоб ви радували нас не тільки тут в Жмеринці, на обласному рівні, на Києві. Ми знаємо, що ви вже не раз і в Болгарії бували, і в Києві, в області. Ви просто мега круті, ви дуже заряджаєте своїм позитивом. Соли, коли дивлюся на ото сонечко, оце маленьке таке, на цю посмішку. Дуже вас любимо, цінуємо. Ви просто, ви класні. І заряджайте цим позитивом усіх нас. А ми завжди будемо раді писати про ваші успіхи. А можна з вами фото? Можна. Ставайте всі.